жизнь свою оглянусь. Малым зернышком упаду в тебя, с белым волосом вернусь. Мой родимый край, весночее, запрошується голова обкому профспілки працівників. Працівників комплексу Галина Миколаївна Смирна. Зустрічаємо. Шановні хлібороби Новомосковщини, я від імені, перш за все, заступника голови обласної держадміністрації Любовича Олександра Андроновича, від імені начальника головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Приходько Василя Івановича, щиро вітаю вас з завершенням одного із найвідповідальніших періодів сільськогосподарського виробництва – це збирання ранніх зернових культур. І дійсно, Новомосковщина традиційно, вже як і багато років, показала добрі виробничі показники і вже третій рік поспіль займає перше місце в обласному змаганні на збиранні ранніх зернових. Прикладом соціальної толерантності. І дякуючи співпраці на містах керівників, голів профспілкових комітетів, зберігається в трудових колективах злагода, вирішуються соціальні питання і не роз'єднуються інтереси виробництва і інтереси найманого працівника. Ну і за традицією на кожне свято приходять з подарунками, і я з задоволенням виконаю доручення і вречу подяки спільні головного управління агропромислового розвитку і обласної профорганізації. Шановні присутні, подякую головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації та обласної профспілкової організації працівників АПК нагороджується Гуртовий Ігор Іванович, голова Новомосковської райдержадміністрації. Сухий Микола Григорович, голова Новомосковської районної ради. Скажу буквально два слова, тому що, ви знаєте, від керівника дуже багато залежить, як у, скажімо так, у сім'ї, в невеличкому колективі і в великому колективі. Тому я думаю, що Новомосковщині завжди везло на керівників, і те, що сьогодні от такі лідери, як Микола Григорович, Ігор Іванович, це все-таки продовження тих традицій, про які ми говорили, і в якості сувеніра я приготувала їм отакі от підкови на щастя, на удачу, щоб і надалі Новомосковщина була з удачею і з врожаєм. Почесними грамотами головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації нагороджується олійник Василь Васильович, комбайнер товариства «Злагода». Запрошуємо на сцену
Гайдовченко Сергій Олександрович, комбайнер агрофірми «Дружба». Кулеба Олексій Сергійович, комбайнер агрофірми «Агроальянс». Тарасенко Микола Михайлович, директор агрофірми «Вільне-2002». Шетько Юрій Олексійович, генеральний директор підприємства «Спаський». Нечипоренко Олег Петрович, генеральний директор товариства «Агропроменерго ЛТД». Шановні присутні, грамотою обласної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу нагороджують Вуйчицький Анатолій Станіславович, директор агрофірми «Дружба». Селізньов Микола Миколаєвич, директор агрофірми імені Горького. Я все-таки хочу особисто подякувати Анатолію Станіславовичу. Минулого року і вже багато років поспіль його підприємство займало перші місця в нашому змаганні. І мені приємно, що продовжується ця традиція. А саме головне, за що обласна профорганізація дякує, це за колектив, за рівень нормальної заробітної плати і за регулювання соціально-трудових відносин. Спасибі, Анатолій Станіславович. Селезньов Дерев'янко Анатолій Іванович, директор товариства «Злагода». Станіславовна, голова профкому товариства «Злагода», голова профкому підприємства «Вільне-2002». Лимар Тамара Васильівна, голова профкому агрофірми імені Горького. Шановна Галина Миколаївна, прийміть, будь ласка, запашний каравай, виготовлений з зерна нового врожаю. А зараз, будь ласка, фото на згадку. Піщанського будинку культури під керівництвом Юрія Льотки. Запрошуємо. Oh,
Адміністрації Ігор Іванович Гуртовий. Запрошуємо на сцену. Ми з задоволенням запрошуємо на сцену кращих за професію переможців в трудовому суперництві. Лебеденко Володимир Миколаєвич, комбайнер агрофірми імені Горького. Миколаєвич, помічник комбайнера агрофірми імені Горького. Ситник Анатолій Іванович, водій агрофірми імені Горького. Савченко Ігор Вікторович, водій агрофірми імені Горького. Кривошия Сергій Вікторович, комбайнер товариства «Злагода». Швидкий Віктор Іванович, водій товариства «Злагода». Головко Віктор Григорович, працівник механізаторського току товариства «Злагода». Денищенко Павло Іванович, механізатор току підприємства «Спайський». Волок
Володимир Олександрович, водій підприємства «Спаський». Суботін Анатолій Андрійович, комбайнер агрофірми «Рассвет». Фоменко Анатолій Миколаєвич, комбайнер агрофірми «Рассвет». Строц Олександр Васильович, комбайнер агрофірми «Рассвет». Мороз Віктор Васильович, комбайнер товариства «Михайлівське плюс». Жовненко Юрій Дмитрович, комбайнер товариства «Михайлівське плюс». Паламарчук Едуард Леонідович, комбайнер товариства «Михайлівське плюс». Хорт Олександр Миколаєвич, комбайнер підприємства «Приорільська». Козиний Віктор Олексійович, водій підприємства «Приорільська». Кубрак Віктор Васильович, головний агроном підприємства «Приорільське». Будь ласка, фото на згадку. Нагороджується Пономаренко Володимир Олександрович, комбайнер агрофірми «Дружба». Іванов Віктор Васильович, комбайнер агрофірми «Дружба». Даніловський Олександр Павлович, помічник комбайнера агрофірми, головний агроном агрофірми «Орільська». Кільчевський Сергій Васильович, бригадир комплексної бригади агрофірма «Орільська». Стебельський Григорій Миколаєвич, водій агрофірми «Орільська». Яцун Микола Васильович, тракторист товариства «Вільне-2002». Гаврющин Валерій Іванович, водій товариства «Вільне-2002». Климук Тетяна Іванівна, завідуюча током товариства «Вільне-2002». Вітаємо всіх нагороджуючих оплесками! І, будь ласка, фото на згадку. Фото на згадку. Запрошуємо всіх до глядацької зали. Для нагородження надається голові Новомосковської підприємства «Дахівничі» Ніценко Максим Павлович, агроном підприємства «Дахівничі» Свинаренко Володимир Вікторович, комбайнер підприємства «Ягідне» Бойко Віталій Андрійович, помічник комбайнера агрофірми «Агроальянс» Щеленко Олександр Миколаєвич, комбайнер агрофірми «Агроальянс». Курбатов Сергій Анатолійович, комбайнер товариства «Відродження». Ващенко Микола Володимирович, водій товариства «Відродження». Татарчук Анатолій Олександрович, тракторист товариства «Відродження». Пєшков Олександр Миколаєвич, водій фермерського господарства «Мішин і Мішин». Клименко Володимир Миколаєвич, водій фермерського господарства «Петровське». Нестеренко Володимир Михайлович, водій фермерського господарства «Петровське». Лещенко Володимир Михайлович, директор фермерського господарства «Росинка».
Васющенко Євген Сергійович, комбайнер фермерського господарства Олександрія. Миронов Олександр Вікторович, тракторист фермерського господарства Сокіл. Пришичкін Сергій Петрович, тракторист фермерського господарства Дар. Щуп В'ячеслав Іванович, комбайнер фермерського господарства Дар. Чубенко Володимир Миколаєвич, слюсар фермерського господарства Дар. Кістриця Олександр Олександрович, механізатор фермерського господарства Кістриця. Пека Микола Андрійович, механізатор агрофірми Агрокомплекс. Ващенко Дмитрій Миколаєвич, тракторист агрофірми Агрокомплекс. Сініченко Валерій Петрович, тракторист агрофірми «Агрокомплекс». Самойленко Іван Григорович, тракторист агрофірми «Агрокомплекс». Козека Віктор Миколаєвич, завідуючий механізатором током агрофірми «Агрокомплекс». Парфьонова Тетяна Іванівна, агроном насіневої інспекції. Вітаємо всіх гучними оплесками. А зараз, будь ласка, фото на згадку. Дякуємо, запрошуємо до глядацької зали. Шановні гості, зі святом вас вітає вокальний ансамбль «Балаган» Мелеративницького будинку культури. Українська народна пісня «Ой, угаю, при Дунаю». Зустрічаємо! Плаче.
сорочки, город на распашку, выйдет синий вечер, погулять в луга, там, где крик сорочек, где над мокрой башней, зори словно свечи в дым и берега, а над белым храмом зори коромысла, месяц золотые притупил края, нету телеграммы, улетели письма, вести журавлям в дальние края. Нету телеграммы, улетели письма, вести журавлям в дальние края. Уж догорел калины куст, калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. Вышитой сорочке на распашку ворот вышел синий вечер погулять в луга. Телеграммой срочно дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне дорога. Телеграммой срочно дай ответ мне точный, что опять вернешься ты мне дорога. Уж догорел калины куст, калины куст, а без тебя так вечер пуст, так вечер пуст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. И мне поют перепела, что и любовь переплыла на берег тот, где догорел калины куст. Горел.